Доброго дня всім. Я зараз зайшла в цей зал наш Верховної Ради і дивилася на те, як тут все спокійно, розмірено. Мінімум половини, а скоріше дві третини місць в цьому залі зараз не зайняті депутатами. Їх просто в залі немає. Є більш важливі справи, ніж розгляд стратегії розвитку країни на 2016 рік, яким є бюджет, і податкове законодавство, що є основою піднесення або знищення економіки держави. Насправді, спокійне болото, яке не дає українцям жодної надії. Але за межами цієї Верховної Ради країна бурлить. За межами стін уряду країна бурлить. Вийдіть на вулицю, подивіться. Вже дійшли до того, що науковці на вулицях, освітяни на вулицях, аграрії, правоохоронці. Назвіть хоч одну категорію, малий і середній бізнес на вулиці. Назвіть хоч одну категорію, яка сьогодні може сприймати цю політику. Я просто думаю, що дійшли до певної межі. Тому що у людей, які у нас є, дуже моральні, які є відповідальні, вони 2 роки після революції терпіли, поки у них були ще копійки заощаджень або вдома, або на рахунках банків, які вже впали разом з їх заощадженнями. Вони виходять в 2016 рік без копійки грошей і без надії, що в уряді або в парламенті їх почують. Я також хотіла би повідомити вам, що країна шокована, тому що вдвічі більше отримали платіжки за тепло і рідко хто субсидії і то копійки. Регіональні наші структури, наше місцеве самоврядування. Приходить заступник міністра регіонального розвитку на профільний комітет і говорить, що цей бюджет є неприйнятний, тому що децентралізацію замінили повною централізацією. Індексації в бюджеті нуль. Інфляція на рівні 45-50%. Що ми робимо? Зупиніться! Не дайте сьогодні Верховній Раді авантюрам уряду, які руйнують країну, рухатися далі. Сьогодні кожна позиція бюджету практично є вбивчою для країни і для людей. І саме тому я закликаю ніяких скорочених процедур, ніякої штурмовщини, ніякого закриття очей на явні жахливі речі, які є в цьому бюджеті. Де вже дійшла черга до дітей з інвалідністю, до учасників АТО, яких позбавляють всього, що є, до дітей-сиріт, до матерів самотніх. Скільки можна, щоб це продовжувалося? Або захистіть людей, або не уряд такий, не парламент нікому не потрібні.